Гостем Сергієм Чаруватим, речником Східного угруповання військ. Вітаю вас, пане Сергію. Добрий день. Хотілося б від вас почути оперативна ситуація на східному напрямку. Яка зараз? Де вона зараз найгарячіша? І що відбувається на Бахмутському, Авдіївському напрямках? Східний фронт залишається головною ділянкою такої бойових дій. Тут найактивніші бойові дії, головні зусилля ворог зосередив на Бахмутському напрямку, зокрема і в районі Солідара, і в інших населених пунктів Кліщіївки, Сіль, Спірне та інших. А також на Авдіївському та Лиманському напрямку, зокрема на Лиманському він намагається в районі Білогоріки, намагався контратакувати, але отримав відсіч. Вагнерівці вже там медальки за взяття Солідару взяли. Взялися роздавати, в принципі. Але ми розуміємо так, що зараз по інформації по Солідару ще поки не те, що немає, але вона досить обмежено подається. Через що? Бої йдуть за місто. Українські підрозділи в місті, вони знищують щодня там ворога. Буквально декілька хвилин назад я говорив одним з бійців, які безпосередньо знаходяться на окраїні Солідару. Тому це продовження інформаційного нагнітання такої кампанії від ворога, тому що це вперше за багато місяців він отримав невеличкий тактичний успіх, який йому не вдалося розвинути в серйозний наступ. Він втратив там неймовірну кількість своїх особового складу, як цього злочинно організованого угруповання Вагнера, так і десантних військ і інших підрозділів. Там виникла на фоні того, що в них повна така, скажімо, інфляція якихось там нормальних бойових дій, серйозних здобутків. У них виникла майже чотиризброєна суперечка, хто там досягнув якогось невеличкого тактичного успіху, злочинці Вагнера чи військові злочинці з регулярних збройних сил. Тому насправді треба, а якщо дивитися на це ще глибше, дивитися, оглянувши всю ретроспективу нашої війни з ними, тобто ми побачимо, що, і подивитися, наприклад, на карту, ми побачимо, що ця здоровенна махіна російської армії отримувала великі поразки під Києвом, на півночі, на Харківщині, на Лиманщині, на Херсонщині, і Херсон сам. І тут вони, для них неймовірна радість, декілька розбитих будинків взятих в повністю фактично стертому з лиця землі малюсінькому нашому населеному пункті. Я взагалі дивуюся кількості втрат. От Генеральний штаб публікував дані, понад 70 вбитих росіян, це тільки за минулу добу. Це ж ми говоримо про підтверджену кількість, це ті, що там наша аеророзвідка підтвердила, от пальчиком фактично порахували ці трупи. Ми ж розуміємо, що є ще санітарні втрати, тобто це більше тисячі фактично бійців за день. І вони кожного разу цю хвилю своїх мобіків, не знаю, вагнерівців, відкотилася, вибили, підігнали нових і знов кинули. А де вони ці резерви в такій кількості тримають? Що вони постійно так от можуть 4-5 хвилями одна за одною поповнювати резерв і гнати знов людей вперед? Ну, у них так, ви праві, за сьогодні, наприклад, на Бахмутському напрямку 294 людини, якщо їх людьми можна назвати, злочинців військових було знищено, 279 поранено. Це тільки на Бахмутському відтинку фронту. В них налагоджено в того ж Пригожина конвеєр, по суті, і вони постійно підганявлюють, оновлюють свої ряди, і лава за лавою кидають на нас. У них, по суті, єдиний ресурс залишився, яким вони намагаються виснажити нашу оборону, знайти там якісь слабкі місця, щоб хоч трішки просунутися. Мрія то в них взагалі весь Донбас звільнити і показати як елемент, що типу, от заради цього ми затіяли війну, щоб нібито звільнити. Ну, зрозуміло, для нас це ніяке не звільнення, а окупація, так звані ЛНР, ДНР. І те ж саме з мобілізованими. Тобто це просто два джерела в одну річку. Тобто, з одної сторони, мобілізованих вони ганяють через регулярні збройні сили, тобто винищений підрозділ, вони його оновлюють, ротація. І так само там тільки там колишніх в'язнів вони заганяють, знищили. Ну, і хто вижив, він навіть показує, ну, не знаю, наскільки це правда, він ось в телеграм-каналах сьогодні своїх розганяв, що
Він уже це як реклама, певна там, що ми дотримуємося слова, що тих, хто вижив, ми звільняємо від відбування покарання. Він знов десь там сьогодні в якийсь із міст привіз першу, не першу, одну з партій. Тому так, це у них єдиний, у них люди снаряди, у них єдиний шлях це виснажувати нас, щоб це екстенсивний абсолютно шлях. Але коли ти залежиш від військово-політичного керівництва, яке не може відступити або навіть взяти оперативну паузу, в тебе єдиний шлях це отак. Тому що де ти зараз візьмеш новітню техніку 21 століття, де ти візьмеш навчених за новітими методиками генералів і командирів середньої ланки? Відтак, от один такий шлях. Масовість. Скажіть, будь ласка, от як погода впливала всі ці дні на ведення бойових дій? Наскільки складно бійцям було нашим, наприклад, в окопах, зважаючи там на морози до 18 градусів? З якими труднощами довелося зіштовхнутися? Як взагалі командуванню вдається ці труднощі вирішувати? Завдяки чому? Ну, тому що зігрітися в окопах – це непроста. Або в умовах там міських боїв, коли ти не можеш розпалити багаття. Як взагалі хлопцям от ведеться в цій ситуації? Ну, я думаю, що це ще буде колись великим матеріалом для мемуарів і вивчення, тому що це просто ще одна риса, це як до героїзму українського народу. До речі, сьогодні святкуємо якраз річницю чергову ДАПу захисту Донецького аеропорту, і там теж в неймовірних умовах хлопці це робили. І те ж саме тут, це просто на вольових якостях в більшості випадків. На взаємопідтримці, на силі волі і на метикуватості, використовуючи найелементарніші якісь речі, щоб зігрітися, тому що так, ви праві, вогонь не можна запалювати і немає якихось інших елементів. Ну, командування чим могло, звичайно, намагалося підтримати, але в першу чергу це героїзм, мужність і винахідливість і командирів, і бійців на місцях. Ну, одному героїзму, звісно, це не зігрійся. Можливо, волонтерська допомога, ну, суттєво підтримала наших бійців, не знаю, там, теплі шкарпетки, устілки електричні, хімічні грілки. Що потрібно сьогодні бійцям в першу чергу для того? Ми ж розуміємо, що морози сьогодні не закінчаться. От які потреби? Ми можемо допомагати тільки тим, що можемо про це говорити. Нас слухають мільйони людей, які розуміють, що відбувається в окопах, і це, можливо, стане для когось поштовхом допомагати ще більше. Ну, порівняно з ворогом, у нас насправді є три таких доволі потужних, скажімо, шляхи підтримки наших воїнів. По-перше, сама наша логістика Збройних сил, вона вже суттєво зробила крок вперед, і наша амуніція краще ворожує. Можливо, вона ще не дотягує найкращих зразків НАТО, але вона краще, ніж ворожує. Друге, це допомога наших суспільства через волонтерські організації. Вона теж неймовірна і, напевне, безпрецедентна в сучасному світі. І третє, це допомога наших партнерів. Там такі країни, як Великобританія, Канада, які також в пакети своєї допомоги включають в тому числі зимову амуніцію, намети і такі інші речі. Там йшлося про героїзм в тому розумінні, що ти не завжди доставиш на ці гарячі позиції, ти не завжди зможеш оновити. І тому саме я підкреслюю, що там героїзм і винахідливість командирів і військовослужбовців, вони дозволяли зберігати і хоча б мінімально оберігати здоров'я наших військових. Але це тільки підкреслює їхній подвиг. Тому що там було неймовірно важко і є неймовірно важко виконувати своє завдання. Пане Сергію, от ви зараз спостерігаючи за характером боїв, як ви можете прокоментувати паритет артилерійський? Наскільки він зараз встановлений? Чи достатньо нашим Збройним силам оцих високоточних боєприпасів, наприклад, та, які там на 150 кілометрів можуть бити, або там на 80 кілометрів можуть бити. Чи достатньо зараз цього всього? Ну, їх, звичайно, недостатньо, тому що ви ж бачите, наскільки потужний ворог нам, ну, ми протисимо. І насправді, якщо взяти математично, ворог нас поки що перемагає. Ну, не перемагає, мається на увазі, переважує, от буде правильне слово. Переважає. Чисельністю. Та в кількості артилерії, але саме майстерність наших військовослужбовців і якість озброєння, яке ми отримали західне, вони допомагають нам прямувати до паритету.
особливо вночі наші високоточні системи, вони, по суті, наводять жах на ворога, тому що наша розвідка, дорозвідка дає дуже серйозні дані, точні майже завжди. І удар – це завжди вірна загибель або особового складу, або скупчення техніки, або командного пункту, або паливно-мастильного складу, або складу артилерії, що все для них неймовірно болюче. І відтак, чим більше ми будемо отримувати такого озброєння, бо я вчора буквально був свідком, командувач ділив це високоточне озброєння по-чесному, щоб на всі напрямки накрити. Але якщо буде його більше, це дозволить нам швидше зламати наступальну волю ворога і викинути його з нашої землі. Сергій Аусландер, ізраїльський журналіст і автор телеграм-каналу «Війна з Ордою», тут написав невеличку замітку про те, що, виявляється, першим рішенням нового командувача вже тепер, значить, російських військ Герасимова було заборонити на передовій планшети, телефони і будь-який транспорт, окрім УАЗіків. Ну і ще головне – побритися, щоб всі були побриті. І от мені цікаво почути від вас, як від військового, такі новації, от як їх сприймати? Ну, ви знаєте, я поступав у військове училище в рік розпаду Радянського Союзу, і навчались ми ще на таких пострадянських практиках і прикладів буквально. І тоді був, а він чисто людина тієї епохи, прямо по обличчю видно. Да, і Держимор, от, да. Тоді була чітка така приказка є саркастична: чим більше в армії дубов, тим кріпче наша оборона. От, і ці покраски трави, ці строєві смотри без кінця, це неважливо, яка там підготовка підрозділу, але щоб в тебе була лінійка в планшеті. Це от він, мені здається, людина цієї епохи, і це прекрасний маркер. І ми навпаки, ми міняємося неймовірними темпами. Є у нас недоліки, звичайно, це будь-який армія, яка проходить етап реформування, але саме відношення до ініціативи військової, саме відношення до військовослужбовців один до одного, саме відношення до планування операції у нас уже зовсім інше. Це і завдяки в тому числі тому, що ми багато працювали з нашими партнерами по країнам НАТО, у нас були спеціальні навчальні місії. Те, що ми з 14 року воюємо, і нас сама війна змушувала ці підходи міняти, то вони застряли в глибокому совку, і ми бачили, ми попередньо з вами говорили про ці методи ведення війни, коли, по суті, Першої світової війни, і такі інші, плюс зневага до особистості, що їх відрізняє від всього цивілізованих армій. Зневага, генерал, він це просто бог, який ненавидить всіх інших, і до його зайти треба в три погибелі зігнутися. Старші офіцери ненавидять молодших офіцерів сержантів ненавидять солдат. Всі разом вони ненавидять свою державу. Тому це воно все рівно прогнивше, не цивілізоване, не відповідає сучасності. І в будь-якому разі, що воно впаде, просто велика жаль, що ціною життя і здоров'я наших кращих синів і дочок українського народу. Пане Сергію, велике спасибі вам за участь в програмі, за ваші відповіді. Сергій Череватий був з нами, речник східного групування військ. Пане Сергію, гарного вам дня, спасибі велике.